Мова йде про парасолькову організацію, яка буде знаходитися під дахом РНБО, в якій будуть брати участь кілька відомств, тобто це про координацію зусиль. Ми в нашому міністерстві працювали певний час над створенням Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Він готовий буде запуститися вже наприкінці цього місяця. Невеличкі, але бюджетні кошти на це є. Ми будемо співпрацювати як з НГО українським, які вже довгий час самотужки працювали над боротьбою з фейками та маніпуляціями, так і з нашими західними партнерами, з провідними центрами, які існують в Фінляндії, Чехії, Латвії. Пане Олександре, ну от прикладне питання. Ну, припустимо, в умовному Ютубі умовний Анатолій Шарій говорить якусь там, вибачте на слові, можливо, не ефірна лексика, але якусь бздуру, яка не має ніякої спільності з реальністю, так? Ну, щось він сказав. Яким чином далі буде діяти оцей центр? Тобто він подає скарги. Ну, є вже пророблений алгоритм, як буде працювати по конкретному прикладу? Ми сьогодні на президентському форумі презентували алгоритм дії. Він полягає в тому, що спочатку ми моніторимо, потім інформуємо, а потім протидіємо. А так само є засоби стосовно комунікаційних проєктів, які будуть в цьому сенсі працювати. Але тут немає прямої кореляції. Ми, безперечно, будемо працювати із Фейсбуком, і з Ютубом. Наприклад, стосовно того, що я встиг почути каналів Медведчука, ми направили два листи до Ютубу. Зараз чекаємо на відповідь, іде паралельна комунікація через інші джерела. Тобто головне, щоб центр розпочав працювати, щоб наші західні партнери розуміли, що це центр, який представляє всі органи влади України. Він може говорити one voice, і він може бути репрезентативним з точки зору сприйняття нами, наших партнерів на Заході. Ну, звучить гарно. Залишилось, щоб це було ефективно. От нам насправді хочеться побачити результат. Олег Синютка. Пане міністр, насправді це звучить дуже добре про те, що сьогоднішня влада буде займатися інформаційною безпекою. Тільки постає запитання, а чиєю інформаційною безпекою ви будете займатись? Тому що ваша атака на закон про українську мову, де ви висловилися в унісон з своїм колегою вчорашнім по парламенту паном Потураєвим і сьогоднішнім колегою по нині діючій владі, він насправді ставить дуже велике запитання для суспільства. Це також в рамках інформаційної безпеки ви боретесь з законом про українську мову? І чия тоді інформаційна безпека, і на користь кого вона буде працювати? Коротко, давайте послухаємо цю фразу, про яку ви, пан Синютко, говорите, і потім дамо відреагувати пану Ткаченку. Якщо ми говоримо про те, що ми спершу ставимо необхідність виписування штрафів якійсь літній жіночці з Одеси чи Харкова, лише тому, що вона не знає в своєму магазині чи не вміє розмовляти українською мовою, я вважаю, таким чином ми не переконаємо більшість населення, яка не володіє достатньою мірою українською мовою, в тому, що її потрібно вчити. Лагідна українізація, промоція української мови дозволить це зробити. І це невелике відтермінування на півтора роки. Я хотів би подякувати вашому каналу за класичний прояв фактчекінгу. Це мова йде про медіаграмотність, а не про політичні гасла, якими оперує пан, який задавав мені питання. І у мене в зв'язку з цим питання стосовно того, чому впродовж 2 чи 3 років з того моменту, коли був виданий указ колишнього президента стосовно промоції української мови, жодного кроку не було зроблено. Не існує платформи спільної для того, щоб можна було вивчати українську мову. Існують деякі курси безкоштовні, але немає системи промоції української мови. Якщо ми хочемо отримати інформаційний удар з боку Росії стосовно того, що ми когось примушуємо штрафами розмовляти українською мовою, безперечно, ми його отримуємо. Канва закону і самі принципи закону не змінюються. Безперечно, українці мають говорити переважно українською мовою. Ми також маємо усвідомлювати, що це не станеться отак. За один крок і штрафами ми їх не примусимо любити українську мову. Тому мова йде в першу чергу про те, що нам потрібна промоція. І безперечно, ніхто не відкладає ці штрафи в довгий ящик. Вони співпадають з тими іншими штрафами, які починають працювати в липні 2021 року.
В нашій студії дискусія, є гості, які хочуть висловитися, тому даємо їм слово за порядком. Олег Синютка хоче відповісти, далі Андрій Болюбаш, Ірина Фаріон. Будь ласка. Пане міністр, ви лукавите, тому що впродовж 2 років, яких діє закон, суспільство його сприйняло і суспільство його почало виконувати. І про це навіть говорить соціологія, яка підтверджує, що жодної проблеми у виконанні, використанні цього закону немає. А те, що ви не помітили українізації інформаційного простору, мовних квот, які теж сприйняті суспільством, українського кінематографу, які сприйняті і підтримані суспільством. І якщо ви не бачите, що зараз мова країни-агресора насправді починає повертатися в інформаційний простір, я дуже і дуже шкодую. Припиніть перекладати свою відповідальність на попередників. Подивіться, чим ви займалися впродовж 2 років. Можна відповісти? Так, будь ласка. Хочу нагадати пані Синютці, що саме я, коли працював на каналі, був ініціатором введення квот. І спільно з вашими нинішніми колегами, панією Сюмар та іншими, просував цю ідею. Мало того, я був прихильником, але, на жаль, єдиним серед усіх телеканалів, який пропонував 100% квотування українською мовою. На жаль, як ви знаєте, з вашої роботи в парламенті, це консенсусне рішення. І прийняти таке рішення, на жаль, на той час, за вашої каденції, коли ви були партією влади, не було можливо. Хоча я досі залишаюся прихильником 100% квотування. І це б дозволило перезавантажити систему, в тому числі бізнес-систему, роботи. Хоча б зараз не вбивайте закон про українську мову і дайте можливість його виконувати. І я ще раз вас прошу, не лукавте, не торпедуйте закон, виконуйте його. Чи секундочку, я вас не перебував. Дякую. Я вас не перебував. І проблема культури діалогу – це проблема, скоріш за все, того, як ви сприймаєте інформацію і як ви маніпулюєте фактами стосовно того, про що я говорю. Ще раз, я особисто прихильник 100% квотування. На жаль, в цій ситуації, в якій ми живемо і в якій значна частина населення на півдні та на сході України спілкуються російською мовою, ми можемо лише лагідно просувати українізацію, а не примушувати людей завтра штрафами спілкуватися українською мовою. Така думка теж є. Українізація лише лагідна. Хоча в нашій студії більшість наших експертів часто говорять про жорстку українізацію, не інакше. Єдине, що я хотів би поправити стосовно факт-чекінгу, пане Синютко, що половина людей підтримує ці штрафи, половина відноситься до них зі скепсисом, якщо говорити фактами. Давайте Ірина Фаріон тримає руку, будь ласка. Пане Олександре, маю до вас риторичне запитання, яке мене зачепило в контексті гендерної політики. Ви ж так любите цю політику, на відміну від мене. Ви сказали «літня жіночка з Одеси». Хто ця літня жіночка з Одеси? Чому це не літній чоловічок з Одеси, наприклад? І чому ця літня жіночка з Одеси примушена в публічному просторі спілкуватися українською мовою? Ви ж дуже добре розумієте, що зовсім не йдеться про літніх людей. І ні про жіночку, і не про чоловічка. А йдеться про спілкування українською мовою саме у просторі державницькому. Це перше. І друге запитання. Чи не думаєте ви, пане Олександре, що закон, який не передбачає покарання, не є законом. Це декларативний папірчик, яким можна прикрити своє срамне місце. Тобто, чи не абсолютно у такий спосіб ми заперечуємо те, що насправді було ухвалено дуже пізно. І в мене складається таке враження, що зумисне було ухвалено тоді, коли неможливо було ці штрафи запровадити. Бо ці штрафи відтерміновані в одних статтях на 3 роки. А є такі статті, в яких штрафи відтерміновані на 5 років. Вони стосуються друкованої продукції. Тобто, дайте спокій жіночкам і чоловічкам літнього віку. Нам не про них йдеться. Нам йдеться про державницьку сферу, де має звучати державна мова. А не про те, як
не літня жіночка, а пані з Одеси. І як пан з Одеси говорять між собою. Нехай говорять болгарською, нехай говорять караїмською. Не важить, це їхня приватна мова. Ми говоримо про державний простір. І я звертаюся до вас передусім як до урядовця. Тому що це мова урядова. Наші предки це приписали ще в Литовському статуті. І якщо хтось порушував Литовський статут, а то 1588 рік, то в нього майно забирали. Розумієте, пане Олександре? Майно забирали, якщо людина не виконувала приписів Литовського статуту. А ви ж пропонуєте разом із Головахою. Пригадуєте, так? У нас в студії це було. Забрати штрафи. І завершую. То у вас тоді не було, я до ведучих звертаюся. І останнє. 8 березня – особливий день в нашому житті. Тому що Тарас Григорович тоді написав свою передмову до невиданого Кобзаря. І в цій передмові до невиданого Кобзаря Тарас Григорович сказав ж таку річ. І, зокрема, мовну. Що вже ці кирпогнучко-шиєнки, їм суджено киснуть у чорнилах чиновники, так? Вони будуть лягати під кого завгодно. А от коли мужі вчені та розумні лягають під ворога, оце вже біда. Подумайте, будь ласка, над тим. Пане Олександре, запитання було риторичне. Якщо маєте що відповісти, так. Будь ласка. Я хотів би уточнити, пані Фаріон, що мова йде в відтермінуванні, про яке говориться, саме накладання штрафів в сфері побуту. Я можу вибачитися за літню жіночку, дійсно пані і пан, але в даному випадку саме лукавство цього закону і прийняття відтермінування термінів стосується саме чомусь і державницької сфери, і сфери там застосування в мас-медіа, які відтерміновані до липня 2021 року. Тобто накладання штрафів в побутовій сфері, в сфері сервісу, уточнюю, в сфері сервісу, чомусь наступає набагато раніше, ніж накладання штрафів на державницькі посади. Оце мене щиро дивує. І насправді хотів би сказати, дійсно, цей закон набагато раніше потрібно було приймати, а не в час передачі влади. Голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації Андрій Балюбаш має до вас також запитання, очевидно. Пані міністр, добрий вечір. Добре. Я би радив вам почитати цей закон, тому що те, що ви кажете, що це відтерміновуються штрафи, і ці штрафи не будуть стягуватись людей, то це є маніпуляція, тому що... Якщо ви побачите алгоритм, як діє цей закон, то там немає написано, що одразу на тебе накладають штраф. Там є, якщо ти прийшов і тебе не відмовились обслуговувати, ти звертаєшся зі скаргою, ця скарга, вона розглядається, після цього надається час для усунення. І лише тому злісному порушнику попередження, так, це превентивний спосіб, і лише тому злісному порушнику, який ухиляється або агресивно діє під час відмови обслуговувати в сфері обслуговування, наголошую, а не в сфері побуту, державною українською мовою, лише за тих обставин включається цей інструмент. Цей інструмент є важливим, тому що якщо не буде цього інструмента, злісні порушники, які, як ви сказали, у тих прекрасних бабусь, будуть штрафувати, то це теж маніпуляція, тому що згідно закону штрафують суб'єкта господарювання, власника цього бізнесу. І коли ми говоримо про такі речі на форумі, коли ми говоримо про це всім людям, то це є страшенна маніпуляція, яка в мене, як простої людини, просто говорить. І це нагадує 90-ті роки, коли В'ячеславу Чорноволу теж саме говорили, коли він хотів перейменувати всі вулиці на українські назви. А йому сказали, ні, це зараз недоречно, нам треба будувати економіку, ми вийшли з Радянського Союзу, і цими словами сьогодні повторяєте ви. То це говорить про те, що ви дієте не в інтересах української мови. І ви кажете, ми повинні себе комфортно почувати. Хто комфортно? Я українець, це я хочу комфортно почувати. Чому я повинен думати за російськомовного чи будь-якого іншого мовного? Я хочу бути українцем на своїй українській землі. Я хочу, щоб поважали українську мову. Я хочу, щоб до неї ставились з повагою. Те, що ви кажете, лагідна українізація, беззаперечно, це факт. Але не маніпулюйте. В законі немає. От зараз тут ти повинен сплатити. В законі є лагідна українізація. Юридично правильна. Для того, щоб зафіксувати цього агресора, який відмовляється і посилає тебе під три чорти, вибачте, що я так висловлююсь.
Тому важливо, коли говорить пан міністр, він повинен говорити правдиво, щиро і читати ці закони, про які він говорить, а не говорити мовою депутатів, які передають дві правки, одну погодьтесь, одну відмовтесь, бо це, виявляється, якийсь там жулік зі Сходу говорить вам. Бажаю вам, щоб ви якісно читали ті нормативні документи, які ви коментуєте. Дякую. Дамо відреагувати, зрозуміло, пану Ткаченко. Я б волів в дискусії не приписувати речі, які мені не притаманні, які я не кажу, і не робити за мене висновки. Це принцип нормальної культури діалогу. Мова йде дійсно про сферу побуту та сферу обслуговування, а вірніше на побуту обслуговування. І дійсно накладаються штрафи спочатку на юридичні особи. Але ви вже бачили в соціальних мережах, в засобах масової інформації приклади, коли через появу інформації в інтернеті людей звільняли, зачиняли якісь заклади тощо. Якщо ми хочемо, щоб цю ситуацію розбурхували російські пропагандисти, давайте так і скажемо. Якщо ми хочемо, щоб замість того, щоб через рік чи два ще більше 10% спілкувалися українською мовою і не через штрафи, навіть юридичних осіб, ми давайте об'єднаємося краще, ніж звинувачувати один одного в тому, що не належить до моїх принципів і що я не сповідую. Закон про мову, слава Богу, що його врешті-решт прийняли. Хоч і наприкінці каденції колишнього президента. Слава Богу, що він буде втілюватись. І замість того, щоб один одного переконувати в кращому, хто кращий патріот, хто не кращий патріот, краще рухатися разом, ніж звинувачувати одне одного. Дозвольте ремарку. Я перепрошую, мушу їхати. Я одну секунду, ремарка, пане міністр, важливо. Готуючись до ефіру, я подивився, в Литві наклали штраф на мера, який не надто належно розмовляє своєю мовою. І не переживали, про що будуть говорити в Росії. Тому я вам раджу переживати за український народ, за українську ідентичність, а не за російські телеканали. Це дуже важливо. Не маніпулюйте. Дозвольте, ви ж не перебували. Я ж не перебував вас. Це ж культура спілкування, правильно? Так. То я вас закликаю, будь ласка, коли ви говорите про українську мову і все ідентичне, не думайте, що будуть говорити за нашими кордонами. Давайте думати про те, як нам зростати і ставати сильною, цілісною нацією, бути об'єднаними, сильними. Українська мова об'єднує, це факт. Мало того, що вона об'єднує, вона дозволяє нам просувати українські наративи, в тому числі через кінематограф, через літературу тощо. Але мова зараз йде не про чиновників і не про тих депутатів, які в Верховній Раді, на жаль, періодично дозволяють спілкуватися собі російською мовою. Я болів, що в першу чергу штрафи накладалися на цих, з точки зору, не буду зараз казати, як міністр культури та інформаційної політики, на цих людей. В першу чергу, а в останню чергу на людей, які приходять в магазин і надають послуги там чи в ресторані тощо. От якби поставили в першу чергу цих чиновників, мерів, я би був 100% за. А спочатку поставили звичайні підприємства, ресторанчики, кафешки, все інше. Оце найкраще приклад маніпуляції і видавання бажаного за дійсне.